І на сам кінець, вперше в історії людства космічний апарат приземлився на комету. Зонд під назвою Філа доправила туди Розетта, це європейський супутник. До комети вона летіла аж 10 років, здолав 6 мільярдів кілометрів. Приземлення було м'яким у супутника, так повідомили дослідники Європейської космічної агенції. Завдання зонду – з'ясувати точне походження велета і розвідати, чи є на ньому корисні копалини. Крижану брилу в космосі, яку назвали іменами дослідників з Києва та Алмати Чорюмова-Герасименко, відкрили наприкінці 60-х. Вона має форму гумової качечки, комета зараз летить до Сонця і поступово тане.